Літо – улюблена пора не тільки людей, але й комах. Та що ж там приховувати? Цей сезон – справжній банкет для них. Але всім варто бути уважним, адже комарі, кліщі, павуки та інші дрібні членистоногі здатні неабияк нашкодити. Особливо, якщо ви алергік. Як дізнатися, коли варто звернутися до лікаря, та яких комах потрібно остерігатися, з'ясовували мої колеги. У спеку часто хочеться виїхати за місто, на дачу або до озера. Проте і такий відпочинок може бути небезпечним. Навіть просто прогулюючись парком, ви можете стати жертвою нападу комах. Здавалося б, ці маленькі тваринки ніяк не можуть нашкодити людині. Та таке судження – помилкове. Адже укуси деяких членистоногих можуть коштувати людині життя. Ось, наприклад, Людмилу нещодавно вкусили кліщі. І зараз жінка неабияк хвилюється за своє здоров'я. Мене в цьому році вкусили два кліща. Я їх витягнула, але в мене якесь таке враження, що в мене якийсь заліз, який там сидить. Тому що іноді такі бувають у мене такі асоціації, що, да, що мені недобре. Я хочу здати кров на лайму, воно цей, на аналіз. І з кожним роком кількість постраждалих від цих маленьких шкідників лише зростає. Нас дуже насторожує захворювання на лаймборельоз. Це захворювання, яке передається через кліщів, і ми маємо досить значну кількість випадків захворювання. Для статистики, для прикладу, я міг би сказати, що позаминулого року в нас захворіло 150 в області, маю на увазі, захворіло людей, а вже минулого року було 310. І є випадки захворювання вже цього року. Ці комахи можуть потрапити до помешкання із букетами квітів, домашніми тваринами, через балкон чи відчинену квартирку, якщо живете поблизу парків або зелених зон. І в більшості випадків ні самих кліщів, ні їхніх укусів люди просто не помічають і не відчувають. Перші симптоми можуть з'явитися в середньому від 3 до 14 днів. Це в місці присмоктування кліща може з'явитися почервоніння кільцеподібне, яке згодом буде збільшуватися в розмірах. І це вже, можна сказати, є основний симптом хвороби Лайма. Лікарі рекомендують, якщо ви самотужки витягнули кліща і він залишився живим, помістіть його в посудину і занесіть до лабораторії. Там членистоногого перевірять і повідомлять вам результати. Якщо ж такої можливості немає, то обов'язково після укусу кліща зверніться до інфекціоніста. Ще одні небезпечні комахи – це мухи. Проблема в тому, що найбільше їх приваблює місцевість з неприємним запахом. Відтак усі мікроби зі смітників та інших гидких місцин можуть просто опинитися у вас в роті. Мухи можуть бути збудників багатьох кишкових інфекцій, таких як дизентерія, черевний тиф, паратиф, холера, також гельмінтозів можуть бути, вірусу поліоміеліту. Є випадки такі, що навіть збудниками туберкульозу. І як з-поміж списку набридливих комах не згадати про комарів? Виявляється, ці кровопивці доволі хитрі. Під час укусу, аби жертва нічого не запідозрила та не перервала трапезу, вони вводять у шкіру спеціальний секрет, який пригнічує больові рецептори. Пухирці і свербіж з'являються лише після того, як комар вдосталь нап'ється крові. Після укусу комара людина відчуває зуд, починає розчухувати то місце укусу. І небезпечним є той момент, якщо в місце розчуху вранку попадає інфекція, тоді може виникнути нагноєння, різноманітні там запальні захворювання шкіри. Найгірше, що може трапитися – це малярія. В Україні це захворювання зустрічається вкрай рідко. Однак треба вважати на свій стан здоров'я, особливо, якщо ви були за кордоном. Необхідно перед поїздкою у країни ендемічні з малярії звернутися до лікаря-інфекціоніста для того, щоб призначив він хіміопрофілактику. На місцях необхідно захищати відкриті частини тіла від укусу комара, захищати приміщення. Основним засобом профілактики є регулярне прибирання приміщення. Щоб комахи вас не турбували, на квартирках достатньо повісити москітні сітки або марлю. Оминатиме комар і те помешкання, де ростуть на підвіконні герань чи томати. Запах лаванди, м'яти, меліси, базиліку і розмарину кровопивцям теж не до вподоби. А якщо комар вас все ж вкусив, біль та свербіж можна зняти спеціальними кремами або змочити почервонілу ділянку шкіри розчином питної соди. Богдана Струк, Ірина Цвігун, Роман Бучко. Правда тут.